Сьогоднішньою проповіддю ми закінчуємо, чи завершуємо наше святкування свята жнив. В Біблії є один псалом, який написаний, щоб його співали на закінчення свята жнив. Ну, знаєте, свято жнив, чи єврейські кущі святкували 7 днів, і ось останнього дня було святкове служіння, і саме цей псалом мали співатися, як от закінчуючи це святкування. Це псалом 29 в українській Біблії, в російських перекладах 28. Саме в єврейському тексті є цей припис, коли цей псалом починається, що при закінченні свята кучок. У нас перекладачі цей припис не дають, просто дають сам текст псалма. Псалом 29. Перші 2 вірша читаю. Віддайте Господові хвалу, божедіть. Віддайте Господові славу і силу. Віддайте Господові славу Його імені. Поклоніться Господові в пишноті святості, чи в прекрасі Його святості. Знаєте, тут тричі Давид робить цей заклик: віддайте, віддайте, віддайте. А потім, якби, як висновок, поклоніться. Ніби якби він нас переконує зробити те, що ми якби не дуже хочемо робити, не дуже спішимо робити, а саме Бога славити, саме Бога величати. Ну, взагалі, в книгі псалмів є багато псалмів, і написаних Давидом, але не так багато серед них, де славиться Господь. Ну, більшість випадків псалми виражають якісь життєві проблеми, і є прохання: Господи, визволи, Господи, захисти, спаси. Ось так, якби нам якось ми скоріше стаємо молитися, коли щось хочемо у Бога попросити, чим коли ми хочемо Бога прославити. Віддайте Господу. Чи визнайте, що прославляючи Його, що Він єдиний по-справжньому сильний, і саме від Нього залежить наше життя. Признайте це, визнавайте це, говоріть це своїми словами, своїми вчинками. Показуйте, що ну, без Бога ми ніщо. Віддавайте Йому цю шану. І віддаючи Йому цю шану, і визнаючи, що Він сильний, поклоняйтеся Йому, і ось ця фраза в пишноті святості, чи якби в красі Його святості, визнаючи, наскільки Він прекрасний і святий Господь. Вона десь, ну, це взагалі сказано в любій ситуації, але вона виражається в нас тоді краще, коли ми самі бажаємо цю прекрасу Його святості своїм життям відобразити, Господи. Ми хочемо поклонятися, бо Ти святий, і хочемо жити свято, чисто, визнаючи, що ми, Ти наш ідеал, і ми бажаємо Тобі уподібнюватись. Ну, взагалі, цей псалом закликає нас визнати, прославляючи, що тільки Бог всемогутній, всесильний, і від Нього все залежить. І далі, ну, можливо, тому що він, можливо, і тому він був вибраний на спів саме на свято жнив, напевно, говориться про сильний дощ, коли йде гроза. Взагалі, ворожаї ті часи то в повній мірі залежали від пропорційно залежали від того, наскільки були рясні дощі. Зараз є якісь там штучні поливи, можливо, щось якось можна компенсувати, коли нема дощу. Але як би не компенсували, все одно в великій мірі залежить від дощу. І, ну, коли євреї святкують святокучки, знаєте, ми осінню, як правило, коли йдуть дощі, люди говорять, ну це, напевно, єврейські кучки. Ну, так традиційно Бог показує, що Він готовий нас благословляти, і ті душі, які йдуть осінню, вони є запорукою, що Бог уже турбується про урожай наступний. Орошує ту землю, ту земну, яка має сіяти, щоб вона потім мала вологу, зростала, і вже наступного літа ми мали на полях той урожай, який нас буде радувати.
Бог вже піклується про майбутнє наше, про наші майбутні потреби. І так далі йдуть слова, які ще раз, напевно, написані були в роздумах про силу дощу, про грозу. Можливо, навіть написані були Давидом тоді, коли він сам спостерігав цю сильну грозу. І якби розуміючи, що це Бог панує, і він всемогутній. Так, вірш 3-4. Господній голос над водами. Бог слави. Загримів Господь над великими водами. Господній голос могутній. Господній голос величний. Ну, тут говориться про великі води і говориться про якийсь могутній, сильний звук, який називає Господній голос. Напевно, так Давид називає силу грома, який гримить. Ну, взагалі, ну, навіть і зараз, найбільш сильний природній звук, який може бути, це, який ми можемо почути, це грім. Якщо грім гримить, то його можна чути від епіцентру, от, по радіусу, аж навіть до 20 кілометрів на віддалення. Такий сильний це звук. І Давид говорив, це ніби пісня співається, і ось цей ніби як дзвіння, колокол, да? Природній колокол, це не хтось б'є десь на горі, а от гримить грім, і цей грім закликає нас побачити, що Бог всемогутній, Бог всесильний. І ці дощі, які линуть, показує, настільки у Бога велика сила і велич. Ось ця фраза «голос Господній» в цьому короткому псалмі сім раз він говорить «голос Господній», не ще раз. Напевно, це так він говорить про грім, але таким чином, що ніби він чує, що Бог в силі своїй показує і закликає нам, щоб ми йому поклонилися. Це ще раз, ніби як дзвін, який нас закликає, коли ти чуєш цей грім, поклонись Господу. Сім раз, ніби як сім нот, всі мелодії, ці пісні. Далі, вірш 5-6. Голос Господа і кедри валить. Господь ламає ліванські кедри. Він змушує Ліван – це гори, скакати, наче телята, Сиріон, це також, чи Єрмон, інша назва цієї гори, це дві найвеличніші гори в Палестині. Скакати, як молодого буйвола. Голос Господа ламає кедри, ліванські кедри. Ну, кедри – це досить великі дерева, могутні дерева, які росли на Лівані, на цім горнім хребті. І, ну, напевно, от він малює картину, що це настільки це злива, настільки цей ураган величезний, що от сила цього урагану кидає ці дерева, ніби йому поклоняються, признають його велич. Ну, і від яка це сила. Якщо б ми підійшли навіть до, ну, не кедра, до якогось там клена, і попробували його схилити чи поламати своєю силою. Ну, не знаю, скільки треба було чоловік, щоб вперлося, і якої сили, щоб той клен кинутий, він зламався. Просто ніяких рук, просто могутня сила, яку Бог піднімає в природи, вітра, урагану, робить так, що ці дерева, каже, як сірнички падають від його сили, від його величі. Він також говорить, що ось ці великі хребти, які стоять Ліван і Сиріон, от коли йде ця гроза, цей буревій, то вони ніби як якісь, як ці пісні, ну, пітанцьовують, тремтять від цієї величі сили, яку Бог показує. Взагалі тут говориться, ніби ця пісня звучить, і природа, навколишня природа, визнає цю пісню, показує, що Бог могутній. Вірш 7 і 8. Читаю. Голос Господа викрешує полум'я вогню. Напевно, це йде про блискавку.
викрешується, як камінь у камінь, да? Добували. Зараз у нас є там сірник чи запальничка, а тоді камінь у камінь, щоб дати іскру. Оце каже, грім і гримить. І від цього грому ніби якби Бог викрешує і дають блискавки. Ну, от йде ця пісня, цей грім, це ніби якісь барабани звучать, дзвінять. Ті гори підпригують, а це ніби якийсь світлоефект, світломузика. Да, от. Молнії, блискавки. І знову, це не, навіть зараз для нас це не перевершена сила. Ось, навіть до сьогоднішнього дня вчені не можуть повністю розуміти, як це все виникає, і наскільки це мутніша сила. Ось, в блискавки, цей розряд блискавки, який йде, то в ньому така велична напруга, що мільйони вольт. Ми знаємо напругу, там, як правило, 220 вольт, да? Це небезпека, да? 220 вольт, а це мільйони вольт в цім каналі, по якому йде ця блискавка. Настільки це велика сила, що повітря там прогрівається до температури, яка в рази більше, ніж температура на поверхні сонця. Це Бог робить? Як таке може бути? Як таке можна зробити? Вірш 9. За голосом Господа народжує лань, коли це грім. Ну, лань така полохлива тваринка. І ось говориться, що навіть передчасно, що не пройшов весь той термін вагітності, а від того страху, коли це гримить грім, лань народжує. І оголюється в лісах дерева, тобто всі листя зриває з. І просто сидять самі ці стовбури, така ця сила. І ось що Давид хоче сказати нам. Значить, в його святині все волає, все викрикує слава. Ось це те, що робиться в природі. Да? Ось лань народжується, ці дерева обсипаються, гори тремтять. Але в його святині, ну, можливо, для нашого часу, в зібранні, там, де зібралися люди, які його прославляють. Вони збираються, і у нас якби єдина думка, у нас одна пісня, у нас один крик серця, який ми викрикуємо разом: слава, Господи, тобі слава, тільки тобі слава, тільки тебе ми бажаємо славити і величати. І, якби висновок цього псалму, цієї короткої пісні, останні два вірша, вірш 10. Господь був на троні в час потопу, і як цар Господь перебуває повіки. Ну, взагалі йдеться, зараз, напевно, пісня про дощ, про величезні там, ті тонни води, які виливаються на землю. І в цей час Давид розуміє: Господи, а все під твоїм контролем. Пам'ятаєте, коли був потоп, Бог пообіцяв, що в наступному таке не повториться. Що більше такого не буде. Що Бог буде ніби триматися якби в уздечці, да, тобто стримувати міру дощу, щоб життя на землі не припинилося. Щоб не було знову всесвітнього потопу. Там може бути якийсь там паводок локальний. Бог царює. І це все йому підконтрольно. Він царював тоді, коли були такі жахіття, такі катаклізми, як потоп. Бог цим керував. По його слову це відбулося. І Бог зробив так, що ті, кого він бажав спасти, ті, хто йому довіряли і вірили, були спасені. Навіть тоді, коли така кара виливалась. Бог спас сміною, Бог спав по парі тваринок, щоб життя продовжилося. Він тоді був на троні, і зараз він продовжує царювати. Він не змінився, все під його владою. І як цар, Господь перебуває повіки. Він царював, царює і буде царювати. І він цар. Слово Господь – це найчастіше слово, яке тут вживається в цьому псалмі. Ну, в єврейських бібліях саме тут використовується слово Єгова.
18 раз. В 11 віршах 18 раз. І це дуже багато для, ну, для єврейського письма. Знаєте, у євреїв була заповідь, щоб ім'я Господнє недаремно не вживати. І це навіть виявилось в тому, що у них виникла така традиція читання письма Біблії, що коли в Біблії зустрічалось ім'я Бога, Єгова, вони його голос не читали. От, ну, взагалі тоді не вміли читати люди, як ми говоримо про себе, умі. Читання було тільки голос. Але коли набожний єврей читав Біблію десь там, чи в синагогі, він доходив до ім'я Божого і його просто якби проскакував, читав далі. Ну, пауза і проскакував. Ось чому ми до сьогоднішнього дня не знаємо, як це ім'я навіть правильно читається. Бо хто знає, як був написаний Старий Заповіт, Єврейська Біблія, то знаєте, що євреїв, ну, тоді не було бумаги, письмо було дуже-дуже дороге. І економили тим, що літери писали тільки приголосні, голосні не писали. Просто був стопчик літер написаних. А голосні просто знали, які там мають бути, і коли читалися, читалися, знали, що там такі голосні. Тобто на пам'ять завчавалося в текст. І текст знали, текст голосних знали якби по пам'яті, які треба вставити. Але через те, що голосні в цьому імені, і це ім'я не читалося, до сьогоднішнього дня от, ми не знаємо, як це ім'я правильно почитати. Є приголосні, знаємо, які там мають бути. А от як воно читається, ну, Яхве, чи Єгова, чи по-іншому. Але суть інша. Суть в тому, що ось це ім'я так часто використовує Давид, не надаремно, а щоб підкреслити, що само це значення цього імені, Єгова, я той, який є завжди. Підкреслити його вічність. Ось я той, який є. От ми появилися, ми стали, ми народилися, а Бог є. Бог є. Він був, є і буде. Він є. І саме ця ідея, що Господь є, Він царює, царював і царює, Він є. Ми зараз підвладні йому, а Він є. Він царює. Знаєте, є. Ну, це істина не змінилася для нас зараз. Президенти появляються, а Бог є. І не вони правлять, а він править. Господь – цар, який перебуває повіки. І ось тому, чому останні слова цього псалму, вірш 11, дивіться. Вірш 11. Господь дасть силу своєму народові. Господь поблагословить свій народ миром. Через те, що він царює, і від нього все залежить. Саме тому ми закликаємося його славити, визнавати, що він сильний. От псалом починається, щоб ми віддали Богу славу і визнали, що він сильний. І коли ми Богу віддаємо славу, кажемо, ти сильний, тоді він нас, по нашому признанню, по нашому поклонінню, він нас оберігає, захищає, і він нам дає нам свою силу. Він дасть нам свою силу, не нашу силу, а свою силу, бо ми визнали, що він сильний. Він нас може захистити, зберегти і дати свій мир тоді, коли ну, такі катаклізми, як потоп, чи як війна. Ну, я не маю відповіді, наприклад, чому ми маємо те, що маємо зараз в Україні. Чому йде ця війна. Можна мати декілька думок, чому саме так. Але знаєте, одна із думок, яка десь там в моєму серці, десь в моєму розумі крутиться, так мені здається. Так мені здається. Це ще не кінець цієї жахливої історії з війною, але так мені здається, що одно із тих, що Бог досягне, допустивши цю війну. Він показує, що він сильний, а не люди сильні, чи армії сильні, чи президенти сильні. Мені здається, що ну, досить багато людей, не тільки в Росії, з такою якимось чрезмірною повагою відносились до президента країни,
який на нас напав чрезмірною повагою. Такою, ну, мені здається, щось було похоже, як відношення до ідолів. Ну, зараз нема таких ідолів, як пам'ятників, а щось таке. Наскільки це мудро, наскільки сильно, наскільки успішно, наскільки він там веде свою націю. І навіть я знаю, що я знаю, в мене були знайомі, і є знайомі, віруючі, навіть які не живуть в Росії, але які так собі так дуже про нього добре ставилися, як приклад якихось, ну, можна, надіюсь, не як до ідола, особливо ставилися. І ось ця людина, яка себе вела, ніби він Бог. Вже ці події показують, що ніяк він не Бог. Що від нього не так багато залежить. І він може бути, як той кедр ліванський, да? Який для людей може бути непохитним. Але керує Бог і царює Бог. І навіть до Росії. Для багатьох цей ідол вже який падає. І дай Бог, щоб ми і ми зараз розуміли, хто царює і кого треба славити. Бо теж є небезпека славити перемогу, славити тих, хто цю перемогу зробив на землі, чи тих, хто дав зброю для цієї перемоги. Але Бог каже, я царюю, я сильний, я всемогутній, і від мене все залежить. І для нас досить, ну, сильна обітниця, це ще раз 11-й вірш. Бог може дати нам силу, необхідну силу пройти любі складності. І Бог може дати нам мир в любих штормах, в любих бурях. Дивіться, ну, знаєте, нелегко мати мир, коли гроза громить, блискавки б'ють. Я кажу, якщо ти знаєш, що я царюю, що ці всі блискавки, вся ця шторма, ці бурі, ці органи, вони підладні мені. Коли ти визнаєш, що я царюю, то ти можеш мати мир від мене, навіть тоді, коли йдеться буря. Навіть зараз, коли йдеться життєва буря у нас, ми можемо мати його народ, який на нього надіється мир. Тому давайте прославимо його.